Вітаю всіх, хто з нами. Ми на каналі Сімно Свята. І з вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Нині 20 березня і вітаємо зі славним ювілеєм, прекрасними 80, дорогу матусю, щиру бабусю і прекрасну прабабусю Гаврильцьо Катерину Іванівну з Виноградова. Прийміть найтепліші вітання, наша дорогенька, бо зі святом привітати вас хоче уся ваша родина. Донечка Надія, син Едік, зять Федір, невістка Наталія, внуки Юрій, Івана з сім'ями, також Аміна, Стасік, ваші правнуки Станіслав, Сабіна, Ніколь, Владка та Дімка. Наша найдорожча, кажуть вам ваші рідні. Сьогодні для нас усіх величезне свято, і ми всі поспішаємо привітати вас з ювілеєм. І побажати вам хочемо дуже міцного здоров'я, багато радості та любові від життя. Нехай ваші ніжні і дбайливі руки, матусю, ще довго дарують нам тепло і вашу щиру, безкінечну материнську любов. Бажаємо у майбутні роки не знати ані печалі, ані тривог. Бажаємо, щоб кожен новий світанок приносив у життя нашої матусі тільки радість і щастя. Бути завжди бадьорою, здоровою, наповненою енергією і справжньою любов'ю до життя. А серденько ваша матусю нехай ніколи не потревожить ніщо погане. Ви у нас найкраща матусенька і бабусенька. І до вашого свята дозвольте подарувати вам пісню «Подарунок». Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки. І з тобою я в дитинстві, добре так мені. Yeah.